Чоловіки та жінки, молоді і старші, досвідчені та новачки. Сотні хмельничан зібралися на Південному Бузі, аби пірнути на водохреще у крижану ополонку. Адже, вважається, вода у цей день цілюща. Сама постанова молитви так і звучить. Для окроплення наших будівель, приміщень, для того, щоб пити і здоров'я отримувати. А ті, хто пірнають в неї, отримують ще більше здоров'я, так гласить молитва. Тому, швидше за все, це все ж таки традиція, чим обряд. До занурення у крижану купіль готується хмельничанин Іван. Пірнатиме на водохреще уже шостий рік поспіль. Утім, каже, кожен раз, як уперше. Це здоров'я на весь рік. Це найперше, що має робити кожна людина, я вважаю. Настроїтись холодно, далі тепло. Я вважаю, що не потрібно готувати. Це свята вода. Пірнають і заради віри, і щоб себе випробувати, і організм загартувати, і зцілитись від недух. Емоцій не приховують. Нормальні, не забуваємо їх. Забуваємо? Да. Вперше, не вперше? Вперше. Будете ще такі? Звісно. Все нормально, все супер. Вперше чи не вперше? Ні, це вже третій раз. Третій що раз. Для вас взагалі цей обряд? Ну, перше за все здоров'я. Водичка тепленька, така тепленька. Дуже зимна, дуже зимна. Головне себе настроїти на це діло. Якщо ти маєш страх якийсь перед цим, то взагалі не треба навіть лізти. Христос хрещається, холодно, але після ополонки так почало жар. Уже давно на ти з крижаною водою науковець Георгій Параска. Для нього пірнання на водохреще, перш за все, це очищення. Завжди треба починати з себе. Ось очищається ти, очищається навколо тебе люди, очищається держава. Ось для мене ось це початок очищення, початок руху вперед. За хрещенським купанням пильно стежать ритувальники, аби обійшлося без неприємних пригод. Люди більш-менш дотримуються правил купання. По-перше, слухатись рятувальник, не відпускати поручні, не йти в вільне плавання. Ну і жінкам бажано не занурювати з головою. Наша аварійна рятувальна служба в повному об'ємі чергує сьогодні, так що поки що все гарно, надіємо, що буде так само до вечора. На варті й медики, готові в разі потреби надати допомогу. У нас завжди повна бойова готовність. Чи не зверталися до вас? Ні, ніхто поки не звертався. Всіх нормально, всі здорові. Думаю, що всі люди знають, що хто має якісь вади серця чи якісь проблеми з здоров'ям, боїться переохолодження, то йому не варто з цим. А для тих, хто вже скупався, підготували кілька наметів, де можна і переодягнутися, і зігрітися гарячим чаєм. Світлана Золота, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.